Схему незаконної діяльності лікарів одного із криворізьких медзакладів викрили оперативники обласного управління боротьби із наркозлочинністю спільно із криворізькими правоохоронцями. Процесуальне керівництво здійснює Криворізька північна окружна прокуратура. За грошову винагороду медичні працівники видавали наркозалежним громадянам спеціальні рецептурні бланки на право отримання лікарського засобу, що містить наркотичний засіб чи психотропну речовину. 20 травня у приміщенні медичного закладу поліцейські провели обшук, під час якого вилучили печатку одного із лікарів та підприємства. Журнал реєстрації амбулаторних пацієнтів, реєстрації швидких тестів, 300 медичних карток амбулаторних хворих, медичні картки амбулаторних хворих без реєстрації. Номерів, тисячу рецептурних бланків, 66 заповнених, зошити із чорновими записами та понад 13 тисяч гривень. Вилучені речові докази направили на проведення експертизи.